Українцям у Парижі перестали здавати квартири, адже вони влаштовували підпали в ЄС та грабували приватні будинки поляків. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь Вокщек, і це наш топ фейків за тиждень. А ви поки підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Шок. Українцям перестали здавати квартири в Парижі навіть за додаткову плату. Принаймні, фейкроби поширюють такі скріншоти з сайту оренди квартир у Парижі. Однак звичайний пошук в Гуглі одразу показав оригінальне оголошення на сайті з оренди помешкання Airbnb. Початкові умови проживання в описі оригінального оголошення та на скріншоті росіян справді збігаються. Тільки-но наприкінці опису про українців немає ні слова. Місцева влада Парижу та уряд Франції також не казали про якісь обмеження щодо оренди для громадян України. Росіяни навмисно відредагували зображення та використали навіть однаковий шрифт, щоб пересічний глядач повірив та не пішов перевіряти, адже усі так звані докази і так присутні. Українці настільки знахабніли, що підпалюють торгові центри в країнах ЄС, а точніше підпільне угрупування українців, як їх намагається зобразити Росія, аби показати масштабність так званого спротиву. Справді, у липні 24-го року Служба безпеки України та Нацполіція викрили групу українців, які готували підпали торгових центрів у Польщі, Україні та країнах Балтії. Їх завербували російські спецслужби. Щобільше, ФСБ навмисно шукала для таких дій людей з України, створювала їм підробні документи та незаконно відправляла до ЄС. Після виконаного завдання виконавці мали зафільмувати підпал, аби потім росіяни використовували це для дискредитації України на світовій арені. Наприклад, щоб показати так званий спротив біженців, якими вони насправді не є. У травні 24-го року росіяни також звинувачували українських біженців у підпалах, але й тоді до них були причетні російські спецслужби. За словами прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска, спробу підпалу лакофарбової фабрики у Вроцлаві виконали саме на замовлення російських спецслужб. Попри це, пропагандисти замовчують свою вину, а натомість дискредитують українців, щоб посилити наратив, що усі біди європейців начебто через українців. Що ж, погнали далі. Не лише підпали, але й крадіжки. Російські телеграм-канали поширюють нібито сюжет видання Euronews про українського біженця Станіслава Величка з польського Вроцлава, який намагався проникнути в чужий будинок через Демар, але застряг і помер. На сайті видання Euronews та на сторінках у соціальних мережах немає жодного такого ролика або статті про випадок смерті українського біженця у Демарі. Про це також не писали надійні польські медіа. Росіяни змонтували фейковий ролик з окремих фото і відео, не пов'язаних між собою. Наприклад, зображення Демаря узяли із реальної статті про смерть 18-річного жителя штату Колорадо у димоході. Інцидент відбувся ще у 2008 році та жодним чином не стосується України. Що ж, це був розігрів, тепер нумо до справжніх перлів російської пропаганди. Жах. 1,5 мільйона українських біженців з 22-го року стали донорами нирок для іноземців. Про це нібито повідомило британське видання BBC, яке буцімто узяло дані робочої групи з розвитку освіти, науки та догляду за пересадкою нирки в європейських країнах. Насправді ж, як і в попередньому випадку з Euronews, видання BBC не публікувало такого відео. Відповідно, не писала про це і робоча група з розвитку освіти, науки та догляду за пересадкою нирки в європейських країнах. У сюжеті знову використали кадри з окремих відео та вигадану заяву спеціаліста з нирок Річарда Халла. Щобільше, інформація росіян не відповідає навіть загальній кількості трансплантацій. Згідно з останніми відкритими даними, у 2022 році в ЄС провели лише близько 17 тисяч трансплантацій нирок. Усього за 2022 рік у світі зробили трохи більше, ніж 102 тисячі таких операцій, що майже у 15 разів менше, ніж заявляють росіяни. Фейкомети спеціально використовують логотипи впізнаваних медіа, щоб підсилити довіру глядачів та надати легітимності заявам про те, що Заходу буцімто не треба українці і їх використовують лише як витратний матеріал для протистояння з РФ. Підпали, крадіжки, а тепер ще й хвороби. У 2024 році у Швейцарії зареєстрували 87 випадків кору, тоді як за 2023 рік – лише 23 випадки. Федеральний офіс громадського здоров'я Швейцарії припускає, що збудник занесли до Швейцарії з-за кордону. Пропагандисти роблять висновок, що завезли цей вірус саме українці, адже в Україні буцімто активно поширюється кір. Ми звернулися із запитом до Федерального офісу громадського здоров'я Швейцарії. Нам відповіли, що у Швейцарії щороку фіксують випадки кору, завезеного із-за кордону. Але зростання захворюваності у 2024 році ніяк не пов'язане з українськими біженцями.
Також невідомо, чи були серед хворих українці. Про це не повідомляли на сторінках Федерального офісу громадського здоров'я. За останніми даними Міністерства охорони здоров'я України, в Україні за перші 7 місяців 2024 року зафіксували 152 випадки захворювання на кір. Тоді, як у 2023 році за аналогічний період, було лише 30 хворих. Тобто кількість хворих справді зросла, але не йдеться про масштабний спалах, що вимірюється тисячами. Востаннє спалах кору в Україні був у 2017-2019 роках. Тоді на кір захворіло понад 110 тисяч людей. Крім того, кір поширюється не лише у Швейцарії та Україні, а й в інших країнах. ВОЗ повідомляє, що за 2023 рік у Європі та Центральній Азії зафіксували понад 58 тисяч захворювань на кір. Серед лідерів захворюваності немає України. Отже, кір до Швейцарії могли завести з будь-якої країни світу. Російська брехня поширюється у мережі набагато швидше, ніж правда, та зачіпає усі верстви населення. Іноді росіяни спеціально спрямовують пропаганду проти українських біженців, аби знизити підтримку України в Європі. Для більшої правдоподібності використовують візуальні матеріали, як от підроблені сюжети впізнаваних видань, логотип яких надає легітимності фейку та підвищує довіру глядача. Щоб точно знати правду та вміти швидко і легко перевірити інформацію, підписуйтесь на цей канал.